Добрий день. Сьогодні ми починаємо курс лекцій з дисципліни проєктування, розробка і реалізації криптографічних систем. В деякому розумінні ця дисципліна є вершиною вашого, однієї з вершин, я би сказав так, вашої освіти. Чому? Тому що при її вивченні вам знадобиться усі ті знання, які ви отримали з курсу прикладної криптології, з курсу програмування, з курсу теорії захисту комп'ютерних систем, тому що все тут акумулюється і все тут потрібно буде згадувати і ці знання використовувати. Якщо порівнювати з попереднім курсом методи реалізації криптографічних механізмів захисту інформації, то є одна відмінність. Відмінність полягає в тому, як між графікою та кіно, між фотографією та відео. Тобто, якщо там ми з вами вивчали щось дещо статичне, так? Тобто був якийсь дещо статичний шифр, була максимум, що було, то від криптографічного преобразування до шифру, який мав певну інфраструктуру, але ми її стосувалися лише в тому сенсі, що вона повинна була забезпечувати наші криптографічні механізми потрібним, скажімо так, матеріалом. Так? Тобто ключами, так? Параметрами роботи, деякими синхропосилками та такими іншими. Так? То тепер ми розглядаємо криптосистему, або навіть систему засобів криптографічного захисту інформації, яка працює не сама по собі, а яка працює у складі системи захисту. А система захисту, ви розумієте, так? Вона працює у загальному якомусь просторі, який забезпечує виконання деяких задач. Так? Останні події, які відбуваються зараз в світі інформаційних технологій та те, що ми називаємо кіберпростор. Да? От зараз багато говорять про кіберпростір, що таке кіберзахист, кібербезпека. Все дуже просто. Коли система становиться настільки складною системою, що вона поряд з якимось тими властивостями, які ми знаємо, і які привносять до цієї системи її елементи, вона, на наш подив, набуває якихось нових системних властивостей. Так? І починає вести собі як організм. Тобто, приставка кібер означає, що всередині системи формуються вже якісь сигнали, які приводять систему до саморегулювання. Тобто система, як гомеостаз, має забезпечувати своє стале функціонування. І вона забезпечує завдяки своїм власним внутрішнім сигналам. Тому зараз фахівці з кібербезпеки, комп'ютерної безпеки, безпеки інформації вважають, що система захисту, вона подібна до імунної системи організму. І останні АПТ-атаки, вони про це і свідчать. Тому і ми і будемо розглядати нашу криптосистему як частину системи захисту взагалі комп'ютерної системи. І будемо розглядати ефективність її функціонування як ту частину, яка впливає на загальну ефективність функціонування комп'ютерної системи. Ну, після такої філософської, скажімо так, вступу, такого філософського вступу, давайте до діла, більш до діла. Значить, що ми будемо вивчати? Ну, я нагадаю, що методи реалізації криптографічних
механізмів захисту інформації, на якому базується ця дисципліна. Ми з вами вивчали таке поняття, як криптографічне перетворення, і яке складалось з елементарних кирпичиків. Які це кирпичики, я нагадаю. Це перше кирпичик. Це який кирпичик? Це генератор. Цеглинка. Цеглинка, так. Да. Цеглинка. Да, є така газета, так? Да? Цеглина. Ну, от такі цеглинки, так? Тобто це генератор, який має певні властивості, але основна властивість його, що він, ну, поставлено тут буквочку R, random, тут і тут, що він з коротких бінарних послідовностей, так, виробляє бінарні послідовності довільної довжини. До того ж, як правило, ми вважаємо, що розподіл цих коротких послідовностей на множині 0,1 потужності К є рівномірним. І розподіл, тут це таке поняття не дуже таке суворе, але ось тут класичне поняття рівномірного розподілу на нескінчених, але злічених послідовності, бінарних послідовностей. І зворотня функція до нього, так? Зворотня функція, ідеальна геш-функція, яка має теж додаткові певні властивості, так? Це стійкість до колізій в слабкому та суворому сенсі. Практично є така гіпотеза, яку Голдрейв нарешті він дуже близок до доказу цієї гіпотези, що будь-яке криптографічне перетворення, да, будь-яке криптографічне перетворення, симетричне чи асиметричне, да, воно може бути складене з двох оцих елементарних перетворень. Що ж відбувається, коли ми переходимо від шифру, від криптографічного перетворення до шифру, від шифру до протоколу, від протоколу до криптосистеми, ну, можна сказати, ще системи засобів криптографічного захисту інформації. Тут ці два поняття, вони є дуже близькими, і ми потім будемо робити висновки, що в них спільного, а що в них дещо різниця. Поки що будемо говорити про криптосистеми. Про криптосистеми. Як ми можемо, будемо з вами бачити в подальшому, і це ми будемо доводити на кожному занятті, кроком за кроком, наближаючись до нашої мети, ми з вами перше побачимо, що криптографічний протокол є теж конструкцією, яка може бути складена з двох, всього лише з двох елементарних, базових криптографічних протоколів. Які ж ці протоколи? Це перший протокол. Це протокол розподілу секрету, який має дещо такі різні обличчя, але все це протоколи розподілу секрету. І другий базовий протокол, ми будемо називати їх елементарними протоколами, це протокол інтерактивних доказів. Інтерактивного доказу. Ну, ви стикались із цим вже в розгляді таких дисциплін, яку ви вивчали, як прикладна криптологія, криптографічні протоколи,
Але ми саме з вами будемо знов-таки наголошувати на тому, що будь-який криптографічний протокол, яким би складним він не був, наприклад, той же SSL, він може бути сведений до суперпозиції цих двох протоколів. Знов-таки, порівняно з цим, ми можемо висказати гіпотезу про те, що з цих двох криптографічних елементарних типів протоколу може бути складений будь-який криптографічний протокол. Але навіть така гіпотеза ще не дуже набула якогось загального визнання. Що таке інтерактивний допис, що ви стикались? Ну, він може бути один з двох типів. Чи інтерактивний доказ просто з частковим розкриттям, або інтерактивні докази з нульовим розкриттям знань, розкриттям секрету. Zero Knowledge Proof Protocol англійською. Отже, ми з вами побачимо, що незважаючи на дуже, як я вже казав, різноманітність цих базових протоколів, вони є протоколами або того, або іншого типу. Ну, наприклад, от давайте подивимось. Розподіл секрету. Це класичне порогове розподілу секрету. Це протоколи з прив'язками к біту. Це протоколи підкидання монети по телефону. І це передача із забування. Це все протоколи розподілу секрету. Це протоколи розподілу секрету. Ви бачите, що елементарні кірпичики дещо тут різняться, тому ми з вами будемо, якщо і використовувати методи, які інструментарії, які ми використовували при синтезі шифрів, то з деякими обмеженнями. Коли побудований криптографічний протокол, далі потрібно будувати криптосистему і потрібно будувати засіб криптографічного захисту інформації. Порівняно з тим, що ми маємо протоколь, до цього додається такий ще виток інформації, як виток інформації не за рахунок криптографічного аналізу, а за рахунок витоку технічними каналами. І там є інша ситуація, яку теж будемо ми з вами розглядати. І це виток інформації завдяки використання організаційно-технічних деяких речей. Тобто, що я маю на увазі? Тобто, будь-яка система експлуатується людьми, люди – це набагато, так сказати, гірший фактор, ніж усі інші, я маю на увазі, в тому, що воно, загрози, пов'язані з використанням фактору людини, це найбільш непрогнозовані загрози. Але при побудові криптосистеми їх ми будемо теж враховувати. Тепер давайте перейдемо к тому питанню, як впливає стійкість криптосистеми і стійкість криптографічного протоколу на загальну ефективність функціонування інформаційної системи. Як це прорахувати? Які моделі є і які методи обчислення цих
характеристик можна бути, можуть бути застосовані до вирішення цієї задачі. І так, перша наша, запишіть тему першої лекції, це моделі криптосферичних систем та комп'ютерних систем. Ну, кому нема на чому писати, пишуть на платформу. Ми розглянемо три питання. Перше – це основні визначення та терміни. Друге питання – це моделі криптосистем та саме ті характеристики, які ми будемо розглядати, і які чисельні характеристики, показники якості криптосистеми будемо застосовуватись, і моделі комп'ютерних систем, для яких розробляється криптосистема. Які характеристики ми будемо враховувати при моделюванні криптосистеми? Перше і саме головне – це є стійкість до криптографічного аналізу. Причому тут розглядаються всі можливі моделі загроз. Тобто це саме теоретичний криптоаналіз. Друге – це методи криптоаналізу з запобічними каналами. І третє – це методи криптоаналізу із застосуванням соціальних факторів, фактор соціальної інженерії, та методи криптоаналізу із застосуванням додаткових параметрів, пов'язаних з витоком інформації через, ну, скажімо так, побочні якісь канали. Наголошую, що методи, пов'язані з витоку інформації з криптосистеми таємні або інформації з обмеженим доступом, які пов'язані з її функціонуванням, так? Тобто криптоаналіз по публічним каналам, і використання ПМІН – це є різні речі. Це є різні речі. Друге, що ми повинні враховувати, які характеристики криптосистеми при її моделюванні – це продуктивність. Ну чому? Тому що можна скласти таку криптосистему, яка буде абсолютно надійна, але її ніхто не буде використовувати, тому що буде потрібно виконання, ну, такої кількості яких організаційних заходів, які, ну, взагалі не можна виконати будь-коли. Тобто ми будемо розглядати пам'ять, швидкодія, кількість задіяних вузлів або сервісів в розподіленій обчисленій мережі. Третє. Реалізуємість для даної моделі криптографічної системи. Знов таки, ми можемо сказати, що криптосистема є абсолютно надійною, але для її реалізації потрібно, щоб вона працювала нескінчену кількість часу. Така криптосистема теж не є нікому потрібна. Аспекти експлуатації і, як говорять англічані, last but not least, це економічні показники. Знов таки, якщо ми побудуємо дуже коштовну криптосистему, то взагалі вона може і не мати сфери застосування. Прикладів тому дуже і дуже багато. Як моделі комп'ютерної системи ми з вами будемо розглядати в першу чергу ISO 7498-2, а також моделі об'єкт-суб'єкт, і інші моделі, які притаманні для розподілених комп'ютерних систем. Це модель клієнт-сервер, товстий або тонкий клієнт, кластер та тонкий клієнт. Це розвиток моделі, колишньої моделі Mainframe. Це класична розподілена обчислена система, і наприкінці будемо розглядати це хмарна обчислювана система. Тепер до питань термінології.
Тому що без того, щоб домовитись, про що ми будемо говорити, ми можемо не домовитись ні до чого. Тому, взагалі, по-перше, завжди починають з аксіом, починають з визначенням і термінології. Отже, нагадаю вам, що математична модель – це спрощене відображення реального об'єкту у сукупність математичних об'єктів з метою вивчення реального об'єкту і з метою вивчення множини S, яка характеризує саме наш реальний об'єкт. Процес створення математичної моделі проходить поетапно. По-перше, з результатами спостереження формується так звана змістовна модель об'єкту А. При цьому формулюються гіпотези або постулати. Відкидаються ті властивості об'єкту А, які зараз не цікаві з точки зору визначення нашої моделі і множини наших характеристик об'єкту S. І, по-друге, це відбувається формалізація математичної моделі. Ну і наприкінці вирішуються усі нерівності, рівняння, вирази, які увійшли до формальної математичної моделі і інтерпретуються рішення з точки зору адекватності, визначення адекватності цієї моделі реальної ситуації. Отже, я просто нагадую вам, що таке математична модель і як ми будемо використовувати цю модель у подальшому. Як ми будемо використовувати модель у подальшому. Тепер, що стосується, які основні моделі, як я вже казав, ми будемо використовувати для інформаційних систем. Ну, це перша модель, яка будемо розглядати для того, щоб зрозуміти, де місце наших криптографічних протоколів, наших криптографічних систем. Вона дуже є старою, але використовуваною до сьогоднішнього часу. Це ISO 74982. Згадаєте, хтось згадає, що таке 7498 просто? Що це таке за модель? Ну, ми маємо рисочку 2, а от що таке ISO 7498? Що це за така модель? Вона дуже стара, є більш сучасні моделі, але вони не дуже різняться від неї. Що це таке? Хто мені скаже? Ну, це потрібно знати. Це семирівнева модель ВОЗ, ВВС, взаємозв'язку відкритих систем. Це є базова модель для побудови будь-якої розподіленої системи до сьогоднішнього часу. Згідно з цією моделі, вся передача даних в розподілених обчислюваних системах, вона є складним процесом, який розбивається на 7 етапів. Ну, а етапи ви, певно, маєте знати. Це прикладний рівень, це фізичний рівень, канальний рівень, мережевий рівень представлення даних і сеанс. Транспортний, мережевий транспортний і сеанс. Це те, що ми раніше знали як модель осі ISO? Так. Це модель осі ISO.
74-98 – ця модель. А що ж таке 74-98-2? 74-98-2 – це базова модель захисту для ОСІСу або ІСО 74-98. Тобто ця модель встановлює математичну модель захисту інформації для систем, які можуть бути представлені за допомогою моделі ІСО 74-98. Тобто це є базова модель для всіх розподілених обчислювальних систем. Знаєте, що це буде? Так? Тобто там встановлюються базові принципи і встановлюються два взаємозов'язки, дві таблиці. Значить, перша таблиця, вона дуже для нас цікава, і ми будемо її розглядати в нашому курсі, але з деякою поправкою на протокол, скажімо так. Це взаємозов'язок функцій захисту, або ще їх звуть сервіси захисту. Тобто, тих функцій, які має виконувати наша система захисту інформації. І є механізм захисту. Тобто, ті методи, засоби, яким реалізуються ці функції захисту, система захисту інформації, розподілена вчитна система. Якого рівня абстракції, механізми і функції? Ну, наприклад, я не буду проводити всю таблицю, це зараз не потрібно нам, а наведу тільки приклад. Наприклад, функція конфіденційності. Конфіденційність полів даних. Одним із механізмів, які її реалізують, це є шифрування. Або функція аутентифікації, перепрошую. Джерела даних. Її реалізують, яка функція? Механізм. Одні з механізмів. То є цифровий, електронний, цифровий підпис. Зрозуміло, так? Наприклад, чи функція причетності до передавання, приймання інформації. Вона теж реалізується в функції електронного цифрового підпису. Зрозуміло, так? Тобто, дивіться, що перша таблиця нам каже. Які функції мають бути реалізовані за допомогою яких механізмів. Друга таблиця. Вона більш є спорною, але з іншого боку, вона і є найбільш корисною з практичної точки зору. На яких рівнях ВВС, на яких рівнях ВВС, які функції мають бути реалізовані. Тобто,
де в розподіленої системи повинна бути реалізована функція, наприклад, автентифікації. Ну і для побудови цієї таблиці, знов-таки, я не буду проводити ту таблицю, яка є саме в стандарту ISO 7498-2, тому що вона є дуже спорною. А приведу тільки два принципи, які є базовими для її складання. Перший принцип – це будь-яка функція може бути розміщена на будь-якому рівні моделі ВВС. Але таким чином, щоб незалежність рівнів моделі ВВС, це базовий принцип вже ISO 7498, не повинна порушувати. Зрозуміло, так? Тобто, одним з базових принципів моделі ВВС в тому, що рівні не повинні бути змішаними. На кожному рівні повинно відбуватися своє і тільки своє завдання. Коли ми реалізуємо функцію захисту, не можна так робити, щоб вона була реалізована на рівні канальному і частково фізичному. Чому? По-перше, тому що стандартизація, яка закладена в моделі ISO, вона буде порушуватись повністю, і така система просто не буде функціонувати. І яка б добра, класна система захисту не була, вона просто теж не буде працювати з сучасними системами. Тому перший принцип – це є незалежність рівнів, не повинно порушуватись. Другий принцип, який варто з вами обговорити, це принцип так званої оптимальності. От у нас наші 7 рівнів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І такі два напрямки. Це правило емпіричне. Чим вище за рівні, тим більше функції захисту ми можемо реалізувати. Тобто на прикладному рівні ми можемо реалізувати всі, безумовно, функції захисту інформації. Будь-яку. Ну тому що тут акумулюються всі дані, так? Тут можна автентифікувати і користувача, і мережу, і, скажімо так, якісь технічні наші пристрої. Але чим вище ми піднімаємось, тим складніше і тим менш прозоро для користувача є реалізація функції захисту. Тобто тут прозорість і складність. Тобто, от тут ми можемо більш всього реалізувати, а тут, на нижчих рівнях, ми можемо реалізувати так, що функції захисту будуть достатньо прозорі для користувача і достатньо менш складно реалізовувати. В теперішній час ці два принципи виливається практичний досвід реалізації будь-якої складної розподіленої системи. Вона є як мінімум дворівневою. Перший рівень – це рівень доступу до системи. Доступ до системи. Ну, всі ви знаєте, що таке VPN, так? Що таке VPN, вам відомо дуже
давно. Да? Ну, якщо брати загальне таке визначення, це механізми, які дозволяють відокремлювати в мережі загальної обчислювальної мережі групу користувачів, у якої є певна політика безпеки інформації. Так? Як правило, вони реалізуються за допомогою механізму шифрування. Так? Механізму шифрування. Тобто, перший рівень реалізується, як правило, на рівні мережевому, третьому рівні, так? Або четвертому рівні. І є доступ до системи. Тобто, перефразовуючи фразу, чужі тут не ходять. Чужі тут не ходять. Тобто, що користувачі, які не мають відповідних прав, да, просто не можуть під'єднатися до цього вузла мережі, чи вузлів мережі. Другий рівень – захист всередньої системи. Отут вже реалізується, можна сказати, що це захист периметру. Але як правило, що показує весь сучасний досвід, що, як правило, ми маємо захищатись від тих користувачів, абонентів криптографічної системи, які мають вже певні права в нашій криптографічній системі. Ну, наприклад, вони мають доступ до нашої системи PKI, вони мають певні кількість ключового матеріалу. Вони знають правила входження в систему, позивні, там, синхропосилки, що таке інше. Зрозуміло, так? Да? І це вже інший рівень і інша задача забезпечення функцій захисту. Тобто, оце дворівнева система. Як правило, це відбувається на 6-7 рівні реалізації. Оця така побудова системи, це вона була і є закладена самою базовою моделлю ISO 7498. Зрозуміло, так? Отака двохрівнева система і є практично зараз використовувана. Ну, пішли далі. Пішли далі. Далі ми з вами повинні будемо зараз дати деякі ще далі визначення, які будуть нам конче необхідні для розуміння один одного. І так, давайте дамо визначення хмарна обчислювальна система. Хмарна обчислювальна система. Визначення ми, на жаль, сьогодні єдиного визначення немає, а ми будемо визначати її для наших цілей з точки зору функціонального та технологічного визначення. І так, функціональне визначення визначає хмарні обчислювальні системи з точки зору можливості обробки інформації, які ними надаються. Тому до хмарних ІТС відносяться наступні. Перше. В яких існують 5 визначених властивостей обробки інформації. Перша властивість – самообслуговування обчислювачів за запитом. Або grid computing. Тобто,
вам потрібні послуги з надання обробки якоїсь інформації, вам їх надають сервіси, незважаючи на те, яким термінальним пристроєм ви зараз володієте. Друге. Еластичні обчислення. Тобто ті обчислення з обробки інформації, які даються вам в потрібному об'ємі. Тобто вам потрібно, ну, скажімо так, вирішити НП задачу. Вам вони потрібні дати такі ресурси і виконати її за певний якийсь розумний період часу. Так, у мене питання. Ми робимо перерву чи ні? Ну, півгодини залишили до кінця плану. Тобто не робимо, так? Ну, да? Якщо чесно, з точки зору запису, то краще робити. Давайте зробимо перерву, потім перейдемо до іншого.